В Слов'янськ за наркотиками. Серед іногородніх наркозалежних наше місто стає дедалі популярнішим через опій оцетильований. Двоє наркоманів з Артемівська були затримані співробітниками патрульної служби з наркотиками і зброєю просто на одній з вулиць міста. У одного із парней 1986 года рождения в кармане, одетых на нем шорты, был обнаружен и изъят медицинский шприц, заполненный жидкостью коричневого цвета до отметки 1,5 мл. У другого гражданина 1982 года рождения, водителя данного автомобиля, под водительским сиденьем был обнаружен и изъят пистолет. За три дні ще двоє товаришів наркоманів з Краматорська спіймалися на гарячому. В обох правоохоронці виявили і вилучені медичні шприци з опієм оцетильованим. Як зазначають слов'янські міліціянти, останнім часом таких випадків стає дедалі більше. Усі затримані пояснили, що приїздять до Слов'янська саме за опієм, бо в інших містах його не виробляють. Наразі правоохоронці намагаються вирахувати точку, де торгують та виробляють зілля. По даним фактам возбуждены уголовные дела по статье 309 части 1 Уголовного кодекса Украины «Незаконное приобретение и хранение психотропного вещества без цели сбыта». Санкция данной статьи предусматривает максимальное наказание в виде лишения свободы до 3 лет.